В Угорщині потрапив в аварію мікроавтобус із мігрантами. Водій загинув. Сталося це на угорсько-румунському кордоні неподалік від містечка Санат-Палота. На машині італійські номерні знаки. У салоні було 19 нелегалів, 5 з них – діти. Всіх пасажирів з травмами відвезли в лікарню. Один із них у критичному стані. Водій, громадянин Тунісу, помер до приїзду швидкої. Що спричинило ДТП, встановлюють.